От мені здається, насправді, от ми настільки вміємо обходити наші закони, ну, навіть якщо подивитися на власників авто на євро-номерах, так, то і народні депутати, мені здається, знайдуть схему, як можна обійти, навіть якщо їм вдасться проголосувати, обмежити недоторканність, мені здається, що все одно вони знайдуть якусь можливість, щоб все ж таки обходити навіть і цю норму, як думаєте? Ну, можливо. Можливо, якийсь новий ще закон ухвалять. Там. Завжди буде якийсь гейп, як то говорять, лазейки якісь, які можна використовувати. Проте недоторканність, решті-решт, кінець-кінця вона має бути знята. Це була передвиборна обіцянка. Більшість громадянського суспільства України це підтримує. І, можливо, більшість громадян України це підтримує. Тобто воно має бути знято. Але тут є популізм все ж таки. Я вбачаю в цьому популізм з боку представників влади, а саме зробити це зараз. І це стосується не лише питання недоторканності, а взагалі інше багато питань, які, можливо, ми ще обговоримо. І ще багато законопроєктів. Наприклад, президент вніс законопроєкт про адвокатуру. Я є адвокатом, Національна асоціація адвокатів. Взагалі цей законопроєкт, він змінює всю систему адвокатури, розпорошення системи має бути. Тобто про це зараз ну, громадяни не говорять, а фахівці говорять. Тобто йому байдуже взагалі. Але треба це зробити зараз, щоб, можливо, частина адвокатів якісь підтримала діючу владу наступних президентських парламентських. Тобто просто багато законопроєктів, перебачаю, саме з популістських якихось мотивів. Ну, ще одне питання до теми.